Київський квартирник не зміг зламати замки квартири та вирішив зайти до неї з даху. Страхувати під час спуску покликав товариша. Обрізавши інтернет-кабель на даху, спустилися з даху на 13-й поверх, де розбили скло та залізли в квартиру. Злодюжка прийшовся квартирою та зібрав цінні речі та гроші. Тільки-но збирався відчиняти замок, як повернулися господарі. Крім вікна, шляхів відступу не залишилось. По тому ж інтернет-кабелю вони спустились на поверх нижче, де також на 12-му поверху розбив скло, заліз в квартиру, там і залишався. Пограбовані господарі встигли побачити, куди подівся альпініст, та викликали поліцію. Коли той зрозумів, що зустрічі з правоохоронцями не уникнути, вигадав прикриття. Забіжав в ванну, віші зняв, закинув в ванну, замочив, так воно має бути. Я вдома, все нормально, і ліг на кровать, і укрився. Після кількох спроб встановити контакт з злодієм, спецпризначенці вирішили ламати двері. Вже на допиті чоловік свою вину визнав. Сам підозрюваний є громадянином Росії, вже неодноразово судимий. Проти нього порушили кримінальне провадження за статтею про крадіжку. Роль же поплічника на даний час встановлює поліція. Анастасія Немирич, Володимир Павлов, Вісті.